Близько 600 фотографій, зібраних у єдину тематичну експозицію. Автор цієї нереальної, на перший погляд, ідеї Сергій Фомкін та фотограф Ігор Співак довели – це можливо. Їм вдалося показати вже звичним містянам Дніпропетровськ у зовсім новому форматі. Ісходні фотографії – це фотографії дніпропетровського, звісного дніпропетровського фотографа Ігоря Співака. Його фотографії брали за основу. Після цього, з допомогою спеціальних технологій, з допомогою спеціальних технік, які дозволяють делать вот подобные работы, создавались и именно строились вот такие вот мозаики, которые вы сегодня можете видеть. Фотограф Ігор Співак заробляє на життя фотографіями зовсім іншої тематики. Однак творча душа митця постійно вимагає самовираження, тож у Ігора за останні декілька років зібралося багато фотографій міста. Більшість з них зроблена з дахів багатоповерхівок, що додає їм певного романтизму. Коли ти оказуєшся на крыше дома, то город предстає всякий раз по-новому. І я получаю від цього удовольствие. От іменно від цього я получаю огромне удовольствие. Поэтому город я люблю и пытаюсь, не пытаюсь, а с удовольствием его фотографирую. Гості заходу ідею фотовиставки підтримали. Говорять, таким рідний Дніпропетровськ ще не бачили. Подобні роботи бачила, в принципі, ідея не нова, а в плані совміщення, да, нескольких зображень для того, щоб отримати нове. А мені подобалося, що це все-таки тематика нашого міста і приємно узнавати серед фотографій знайомі види, і ти знаєш, де це, і ну, це круто. Некоторые впечатляют очень. Вот эта картина, которая за вами, такая картина квест-загадка. Вот мы долго думали, не могли понять, какие берега, где. То есть тут получается вроде на вид не мозаика, а по сути, в общем, здорово, интересно. Виставка проходитиме у арт-квартирі до 21 травня, тож кожен бажаючий може безкоштовно подивитися на ці надзвичайні роботи. Марія Козлова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.